Всіх вітаю, дякую, що ви приєдналися до цієї презентації. Коротко про себе. Мене звати Дмитро, я працюю на SOSAR близько, трошки більше 1 року, на посаді Junior Java Developer. Ось, і сьогодні буде презентація про MongoDB і Java. Тобто, як працювати з MongoDB в Java-аплікаціях. Ось ця презентація, вона не дасть вам дуже такі глибокі знання про MongoDB, але вона дасть вам можливість побачити шляхи, як працювати з MongoDB в Java-аплікаціях. Коротко про презентацію. Ми дещо згадаємо про NoSQL, згадаємо про, поговоримо про що таке MongoDB, ось Data Model MongoDB і як працювати з MongoDB в Java-аплікаціях, використовуючи Aggregation Pipeline. Окей. Добре, дещо про NoSQL. NoSQL, база даних, вони були відомі ще в другій половині 1960-х років. Вони використовувалися в світі, але вони ще не набули такого гучного ім'я, як NoSQL. Одержане після сплеску популярності на початку 21 століття, коли такі великі компанії, як Facebook, Google, Amazon почали використовувати їх в своїх продуктах. Ось, і абревіатуру NoSQL було придумано Карлом Строззі в 1998 році, який реалізував свій open-source database, ось, і назвав його NoSQL. І від того часу почали вже використовувати цю абревіатуру NoSQL для типів баз даних, які не є реляційними. Окей, потім в 2004 році Google опублікував документ, якому описав файлову систему, яка називається зараз Google File System, і систему збереження даних, яка побудована поверх нею. Трошки пізніше, декілька років пізніше, Facebook, надихнувшись цим документом, вони реалізували внутрішню систему збереження даних, внутрішню систему бази даних Cassandra, яка спочатку була внутрішньою, а потім вона стала проєктом з відкритим кодом. Ми її знаємо зараз як Cassandra. Пізніше Apache Software Foundation реалізував власну файлову систему під назвою Hadoop, а також розподілену систему зберігання даних HBase, яка використовується в Hadoop. Зараз, на даний момент, існує близько 150 баз даних, які позиціонують себе як NoSQL, але, в принципі, їх всіх можна поділити на такі 4 типи NoSQL баз даних, такі як Key Value, White Column, Document Store. До речі, Document Store, ми будемо говорити про це, тому що MongoDB, вона відноситься до документоорієнтованої бази даних, і GraphStore. Кожна з цих типів баз даних NoSQL, вони мають свої плюси, свої мінуси, і можна їх використовувати ефективно в залежності від бізнес-вимог клієнта, і перед тим, як їх використовувати, варто зважити всі всі плюси, свої мінуси з роботою над даними. Давайте перейдемо до Mongo, до MongoDB. MongoDB була розроблена в 2007 році нью-йоркською такою організацією, вона називається 10-те покоління, тепер вона називається MongoDB, була перейменована. Потім в 2009 році MongoDB був представлений на ринку як сервер з базами даних з відкритим кодом. І ми зараз маємо MongoDB Inc. Та MongoDB, вона документ-орієнтована база даних, вона написана на C++, і хтось каже, що це плюс, хтось каже, що це мінус. Ну, C++ розробники говорять, що це великий плюс, тому що в них немає garbage колектора, який може загружати базу даних, коли потрібно очищати хіб. Ось. MongoDB баз даних, вона дуже швидка в читанні і збереження даних в MongoDB, і вона так само використовує Bison структуру збереження даних. Окей. Давайте поговоримо дещо про ключові фічі MongoDB, якими вона славиться. Так? MongoDB забезпечує високий перформанс, input-out операцій, швидше, ніж в реляційних баз даних за допомогою embedded документів, так? І це дає можливість уникати складних джойнів. Ось так же само MongoDB вона використовує індекси. Це так же само дозволяє пришвидшити роботу пошуку даних в MongoDB. Ми знаємо, MongoDB використовує індекси в формі B-дерева. Ось MySQL так само. Ми можемо використовувати індекси. Та і ми знаємо, що коли ми використовуємо індекси, то сервер працює з даними набагато швидше. За допомогою цього бінарного дерева пошук інформації проходить в рази швидше. Тому що якщо ми не використовуємо індекси, то сервер має, наприклад, якщо ми говоримо про MySQL, то він має обробити всю таблицю, має обробити всю інформацію в таблиці і аж потім вернути результат. Навіть тоді, якщо результат знайдений, наприклад, на першій ітерації, коли дані знаходяться, можна сказати, не в кінці списку, а на початку, то все одно, якщо ми не використовуємо індекс, він буде обробить всю таблицю. Так само і в Mongo. І ми мусимо використовувати індекси для того, щоб швидше працювати з базами даних. В MongoDB індекс автоматично ставиться на поле ID. Його не потрібно ставити, він автоматично ставиться, але так само при необхідності ми можемо поставити на інше любе поле, яке нам потрібно для того, щоб пошук проходив набагато швидше. Але так само треба звернути увагу на те, якщо поле дуже часто апдейтиться, міняється, то, можливо, не варто ставити індекс на це поле, тому що перебудова бінарного дерева, вона займає багато часу і може попливати на перформанс. Також MongoDB має багатий мовозапитів, і так само вона має дуже хороший агрегейшн фреймворк, агрегейшн фічі, які ми можемо, в принципі, маніпулювати з даними, як ми хочемо. Дуже круто, і я думаю, що ми сьогодні так само попробуємо використовувати цей агрегейшн фреймворк в MongoDB. MongoDB так само славиться своєю JSON data type. Дані записуються в бінарному коді, в бінарному форматі, і це дуже швидко, ну, і це, можна сказати, прискорює роботу з даними в MongoDB. І так само schemaless. MongoDB не вимагає чіткої структури бази даних перед тим, як працювати з нею. Тобто, якщо ви не маєте чіткої структури, наприклад, поле, наприклад, юзер може мати сьогодні, наприклад, якесь поле, а завтра, наприклад, клієнт скаже, що цього поля не треба, або додати ще якісь інші поля. MongoDB – це не проблема. Ми можемо записувати любі дані в документ, вони можуть бути навіть взагалі різними, і ми можемо з ними працювати, і не потрібно там перебудовувати таблицю, так як в реляційних баз даних. Потрібно міняти вже таблицю, міняти джойни, референси. І всі решта. Schemaless – це дуже круто. І якщо, ну, наприклад, у вас починається якийсь стартап, і рекламентів ще немає чітких, то MongoDB може вам допомогти в цьому уникнути складнощів. Окей, давайте поговоримо про те, як мапиться MongoDB на SQL. Датабейс – це є датабейс в Mongo, ми подивимось до цього. Таблиці, колекшени в MongoDB, collection – це, якщо дивитися на MySQL, та якщо дивитися на реляційні бази даних, це буде таблиці. Row – це в MySQL це буде документи, тобто всі дані зберігаються в документах. Колонки – це будуть філди в Mongo, індекси – також само індекси. Джойни – вони замінюються за рахунок ембіди документів, тобто документ може містити в собі інші документи. І primary key. Primary key, ми знаємо, що в MySQL primary key може складатися із декількох колонок та із одної колонки. Ось в MongoDB це primary key, це ID. Він автоматично всетається в поле, навіть якщо ми його не вказуємо, він автоматично робиться, генерується там. Окей, давайте поговоримо про документ, з тим, яким ми будемо працювати. Давайте, може, я вам зразу покажу, що це таке. Ну, щоб ми трошки бачили. Для роботи з Mongo ми можемо використовувати робот 3T. Ось вона безплатна програма, ви можете використовувати її. Ось, це, що ми говорили, от є колекції, та в MongoDB є колекція в нас зараз юзер, знімо так як таблиця, і ось в нас є документи, і кожен документ має свої філди, які ми будемо заповнювати, працювати з ними. І є також само embedded документи, наразі це контакт, і, наприклад, список, там теж embedded документів, от це буде коменти. Окей, документ, я вже говорив, документ складається з ID-поля, воно автоматично генерує, MongoDB автоматично генерує його, і MongoDB рекомендує використовувати Object ID, оцей, що генерує Mongo, якщо ви можете побачити, от ось він є. MongoDB гарантує, що він буде унікальним. Ось. І так само документ зберігається в форматі JSON. Я вже говорила про це, і це дуже добре, тому що JSON – це binary. ну, банери, object notation, та, і дуже швидко проходить маніпуляція даними з документами. Ось так же само колекція. Колекція містить в собі список документів, Якщо колекції, наприклад, не існує, то якщо ми не створили, наприклад, оцю колекцію та от юзерів, та, то вона автоматично створиться, якщо ми звернемося до неї. Або якщо ми захочемо в неї щось записувати, вона автоматично створиться. І взагалі MongoDB прекрасно тим, що воно взагалі все може створюватися, воно тут немає проблем з цим. Ми зараз, коли будемо працювати з кодом, ми подивимось. Ось. Один з мінусів MongoDB – це те, що оцей документ, він не може перевищувати 16 мегабайт. І для того, щоб зберігати в MongoDB великі документи, такі як PNG-формати, да, або там картинки, якісь фотографії, або ще щось, да, вони можуть перевищувати більше, ніж 16 мегабайт. І MongoDB використовує таку специфікацію для зберігання та отримання файлів, як GridFS. Замість того, щоб зберігати файл в одному документі, GridFS ділить файл на частини і зберігає кожну частину як окремий документ. В одному зберігаються binary-код документа, там ще метадані якісь, які потрібні. А в другій колекції, тобто це дві колекції, files і chunks, а в другій колекції будуть зберігатися дані самого документа, там, наприклад, ім'я документа, або там, коли був завантажений він, і ще такі інші документи, інформація. Я думаю, ми теж використаємо, попробуємо зберегти файл за допомогою GridFS. І подивимося, як він відображиться в базі даних. Окей, давайте перейдемо до коду, та як ми будемо використовувати його. Як використовувати MongoDB в Java-аплікації. Я створив таку Java-аплікацію, та використавши Spring Boot, її можна, хто знайомий з Spring Boot, її можна просто в Spring Boot Initializer скачати, Spring Boot Initializer, він автоматично вам її згенерує, цю аплікацію з всіма депенденціями, які нам потрібні. І давайте подивимось, які в нас є депенденції. Зараз ми знайдемо, для того, щоб використовувати її, щоб використовувати Mongo в даній аплікації. Та нам потрібно, для того, щоб працювати з Mongo, нам потрібно таку депенденцію Spring Boot Starter Data MongoDB. Ось. І, в принципі, все. Так же само можна ще додати собі депенденцію Embedded Mongo. Вона вона закоментована, тому що ми будемо працювати в тест-енвайрменті, і якщо ми зараз розкоментуємо її, то вона, можна сказати, підніметь свою базу даних MongoDB, і там ми можемо поманіпулювати з даними, засетати щось, апдейтнути і ще багато іншого, і вона потім згорнеться. Та? І в конкретній базі даних вона у нас не буде ніяких даних. Поки що ми її закоментували, нам, в принципі, не потрібно її. А Google.json? А Google.json я використав для того, щоб в консолі можна було нормально показати результат. Окей, я понял. Дякую. Окей, давайте перейдемо до конфігурації. Так, конфігурація. Перше, нам потрібно в дата, створити property файл, data source, вказати в ньому хост, порт, назва бази даних. До речі, якщо її не буде, то вона автоматично створить її. Ось банер, це я просто собі банер, щоб гарно виглядало. І так же само application properties. Хто цей, в кого може порт бути зайнятий, собі поміняйте на той, який буде вільний. Data configuration Java. Ми пропишемо шлях до property файла, де буде зазначені дані, конференційні дані до MongoDB. Ось, і, в принципі, це все для того, щоб можна було починати. Давайте перейдемо до коду. Тест. Окей. Вперше в сетапі що я роблю? Я просто видаляю, щоб воно кожен раз очищувалося, видаляю колекцію user, тобто, щоб вона була чистенька перед кожним тестом. Я видаляю колекцію FS Chunks. Це використовується в GridFS для збереження даних великих. І ту ж саму, іншу колекцію FS Files. Ось, і потім я інсертую в MongoDB, інсертну 150 юзерів, які будуть автоматично згенеровані і методом. Ось. Тут будуть такі тестові дані, list names, list less names, будуть рандомні, вони будуть рандомно все записуватись, сетатися. Це так ж само, що хочу звернути про те, що буде раз в description, в comment. Коменти, які будуть генеритись, вони будуть на початок коменту буде, наприклад, погане слово сетатись. Просто, щоб ви це розуміли, бо ми будемо його використовувати для того, щоб маніпулювати з даними. Окей, давайте запустимо перший тест, який все буде дуже просто. Ми використаємо aggregation клас, який має в собі статичний метод newAggregation, який приймає aggregation операції. В цьому методі ми використаємо тільки одну aggregation операцію match, де ми напишемо критерію знайти всіх юзерів, в яких ім'я Адела. І в Operation, це клас Operation, він Mongo Operation, він буде працювати з Mongo. Такий клієнт. Будемо стукатися, записувати, і він буде повертати нам результат, який ми будемо мапити на клас User. Метод aggregate приймає агрегацію, цю, яку ми зробили вище, приймати буде колекцію, яку ми хочемо записати, і приймати клас, в який ми хочемо мапити результат. І все, і надрукуємо цей результат в консоль. Окей, давайте запустимо. Ось запускається спільний проєкт. І давайте подивимось результат. Давайте просто якийсь перший подивимось. Так, він нам повернув ID-шку, ім'я дійсно Адела, і всі решту дані, що зв'язані з юзерами, яких ім'я Адела. Там маємо його дескріпшени, маємо, чи вона активна. На початку я сетую юзери, що всі активні. Ми потім будемо їх деактивовувати. Окей. Бачимо, працює. Ніби good. Добре, давайте попробуємо ще наступна така критерія, наприклад, покажемо 5 юзерів, які мають результат, ну, які мають вік більше 18. Та, написали критерію. Давайте її так же само використаємо так же саме aggregation, метод aggregate. Давайте спробуємо запустити. Подивимося, що нам покаже даний. Дебаті. Надіюсь, буде good. Та бачимо, що нам повернули результати юзерів, які мають більше 20-25, більше ніж 18 років. Окей, давайте пробуємо щось складніше. Ну, це я не буду вже запускати, це дуже просто. Ми хочемо показати результат юзерів, які мають, наприклад, один комент. Да? Давайте попробуємо знайдемо поганих юзерів. Тобто ми рахуємо, що погані юзери – це ті, які лишили поганий коментарій. Поганий коментарій, і вони лишили його там на початку свого коментарія. Та, ну, от, давайте подивимось на агрегацію, яку ми напишемо. Ми виберемо, ну, наприклад, будемо рахувати, що поганий юзер – це ті, які мають менше 18 років. Вибачте, я, напевно, не сказав. Критерія, вона приймає, ось тут V, приймає поле, та, яке має бути, ну, з яким далі можна працювати. Там, чи воно більше 18, чи менше 18, там, чи is, там, наприклад, щось інакше. Ось, далі агрегейшна праця, така як Unwind, вона відкриває embedded документ. Тобто, от якщо ми подивимось, наш документ має embedded документи. Та? Він має от контакт та? І має comment list. І агрегейшна операція, вона, оця Unwind, вона відкриває, можна сказати, його. І далі ми знову пишемо критерію, там, що comment list, description, тому що він має description field, та, оцей description. Ну, тут простий rejects, погане слово, та, якщо воно вибирає їх. Потім ми показуємо, що ми хочемо бачити. Що ми хочемо бачити? Та? Ми використовуємо aggregation операцію, так як group, і вказуємо поля, які ми хочемо, щоб нам повернуло Mongo. Та ми хочемо ID, ми хочемо ім'я, ми хочемо фамілію. Та? І так же само ми команда add to set, ми показуємо, що comment list з Mongo, оцей comment list, оцей, він буде збережений в колекцію comments, от, збережений в колекцію comments в цього юзера, bad user, от там, де ми будемо мапитись. Бачите, от клас, який мапить дані, він містить ID, name, last name, city and comments. Я вибачаюсь тут за цим. Хвильку. Це мене до другої забуканав. Мене до другої забуканав. Так я через Outlook. Я вибачаюсь, тут сталося трошки проблеми з буканням руми. Окей, ми бачимо клас, в який ми будемо мапити дані. Отож, ми замапили, та, і давайте надрукуємо результат, що нам покаже. Так, давайте подивимось. Ось у нас є ім'я, у нас є фамілія, у нас є коментарі. Дійсно, от коментарі містять погані слова, та, які нам ось тут показуються. Окей. Давайте ще один подивимось. Ага, і наступна агрегація, яку я пропустив, aggregation операція, це операція sort. Ми хочемо посортувати по імені. Окей, з цим розібрались. Давайте тепер попробуємо. Давайте наступний тест. Давайте знайдемо юзерів, які мають менше 21 року, тому що вони в Лондоні. Так? Знайдемо юзерів, які мають менше, ніж 21 рік. Відкриємо контакт, перевіримо, чи адреса дійсно Лондон. Виберемо їх. Потім відкриємо comment list і так само використаємо regex. Але в даному випадку ми хочемо зберегти тільки ID-шки, та? Бо нам потрібні, в принципі, тільки ID для того, щоб диктувати юзерів. І ми просто говоримо, що згрупуй нам дані, тільки ID. І збережи їх в наш мапер клас. І буде мати тільки ліст ID-шок. Ось ми їх зберігаємо, розуміємо, що це буде один єдиний клас. Ми говоримо про те, що верни нам unique mapped result. І ми в нього будуть список ID-шок в колекції. Окей, після цього ми хочемо апдейтнути, правильно? Ми хочемо, щоб ці юзери, вони стали неактивними. Ми пишемо query, клас query, де ми додаємо query, ну, і пишемо критерію, та? Вибрати всіх юзерів, та, по ID, і сюди, ну, використовуючи метод in, та, закинемо в них список ID-шок, по яких вона буде вибирати юзерів. І використаємо клас update, в якому ми скажемо, щоб юзери з тими ID-шками засетити їм от в поле is active false. Та, і використаємо метод update multi, тобто multi-update, де ми передамо query, update, та, і user, по яким буде мапитися. І все. Ну, апдейт пройшов. Окей, тепер нам потрібно перевірити, та, чи все ок. І ми маємо, пишемо нову aggregation функцію, де ми хочемо вибрати всіх юзерів, які є false, та, і викличемо їх на екран. Викличемо цей метод, подивимося, що він нам зробить. Угу. Я вже пробачив, що нічого нема. Ось, дивимося, він статус false. Та? Ну і ми хотіли просто подивитися, чи дійсно в нього є коменти, які мають погане слово. Та? Ось, дійсно бачимо, що працює. Бачимо, що в Лондоні, та? Бачимо, що він менше 21 року. Ось так. Окей. Ну, в принципі, це все, що потрібно для роботи з даними. Давайте перевіримо, що ж це таке schema list. Ми говорили про те, що документи можуть зберігати різні дані. В колекції можуть зберігатися різні документи з різними даними. І наразі ми бачимо, що юзери мають всі однакову структуру, мають name, last name, age, контакт, показують, чи він активний, чи не активний, і список коментів, які є. Окей, давайте придумаємо ситуацію, наприклад, що клієнт, наприклад, каже, що окей, давайте додаємо ще один філд. Ну, наприклад, там тест філд. Давайте ще там, наприклад, якийсь там він собі захотів, і ми додали. Я зробив це булін, щоб там не треба було писати, не сетити тут якісь дані, наприклад. Вони автоматично будуть false. Давайте зайдемо в метод, який буде записувати дані. Давайте ми видалимо всю колекцію і запишемо туди тільки 4 юзера з цими новими даними, які є. Окей, давайте зайдемо в робот, подивимось, що там збереглося. Окей, давайте подивимось. Тут йдемо. Це позакриваємо. Так, у нас є 4 юзера, які мають ці поля. Так, буде false автоматом. І давайте тепер ми, наприклад, пишемо туди ще як це придумати? Давайте ми запишемо. Давайте назвати їх за коментом, наприклад. Тобто ми хочемо, щоб наступні юзери, які є, вони вже зберігалися вже без цих полів. Та, наприклад, давайте їх запишемо. Але ми не будемо видаляти. Так. Не будемо видаляти, це, в принципі, може видалитись. Ми тільки збережемо наступних 150 юзерів. Окей, давайте запишемо простий тест, любий, який виконався метод setup. В принципі. Так. Зайдемо, вона вже має збільшитись. Так, у нас є вже величезна база даних. Перших 4 вони, походу, мали бути би з цими полями, які ми сетили в першому варіанті. А тепер у нас зберігаються так само поля, документи, які не мають цих даних. Тож, ніби це дуже спрощує роботу з даними, і SchemLS це дуже круто для бізнес-кейсів, коли немає чіткої структури бази даних. Окей, давайте ще попробуємо таку штуку зробити, записати PNG-файл за допомогою grid.fs template. Та давайте, це є простий клас, grid.fs template, який ми використовуємо анотацію AutoWired для того, щоб можна було заінжектити сюди. Окей, ми створюємо файл та витягуємо з test resources, сетаємо йому ім'я MongoDemoImage. Так, робимо input stream з нього і зберігаємо його за допомогою grid.fs template. Використовуємо метод store, закидуємо, в перший параметр буде input stream, другий параметр буде file name, той, який ми хочемо присвоїти даному файлі ім'я. Ось третій параметр – це метадані. метадані даного файла. Тобто ми можемо, наприклад, заюзати, наприклад, якщо ми хочемо, щоб документ, файл, він зберігався, був відносний до якогось юзера, наприклад, та? І ми йому можемо створити поле user ID, та, і сюди вже передати ID юзера. Та? Але на даний момент я просто сетую свій user ID тест. Давайте запустимо і подивимося, як він збережеться в базі даних. Надіюсь, нічого не впаде. Окей, він, походу, мав би вже би створитися. Давайте подивимось, які в нас колекції є. Так, бачите, у нас вже є дві колекції. FS Chunks і FS Files. В колекції FS Files ми, є дані. Та? Є дані ім'я, розмір, chunk size. Коли завантажений файл. Ось, і метадані. Метадані, от user ID дорівнює user ID test. Тобто, тут може бути реальна ID якогось юзера. Тобто ми потім можемо витягувати от всіх, наприклад, нам треба всі фотки даного юзера, ми можемо витягнути, наприклад, всі документи, які пов'язані з цим юзером. І FS-Chunks ми бачимо, теж має ID, своє ID файлу, і binary код. Якщо отак візьмемо, наприклад, chicks. Ось можете побачити, як зберігся файл. Окей. З цим, в принципі, все. І так же само, наприклад, наступний метод, який я написав, це ми хочемо видалити всі документи, де метадата user ID, тобто ми хочемо видалити всі документи, які пов'язані з цим юзером. Наприклад, давайте спробуємо видалити. Я думаю, це мало буде добре. Давайте подивимось, чи вона у нас... Все, бачите, у нас вже їх немає. Тобто, у нас немає колекції, тому що там немає ніяких даних. В принципі, це все, що я хотів вам розказати, показати, як використовувати MongoDB в Java-аплікації, як працювати з ними, як використовувати оцей aggregation framework в роботі з даними. Це привілегія того, що використання aggregation framework в Java-аплікаціях з тим, що всі дії з маніпуляціями даними будуть відбуватися на стороні сервера. І це є дуже ефективно, тому що на стороні сервера він буде працювати з бісоном, та і це дуже швидко. І в цьому можна пришвидшити перформанс Java-аплікації. Якщо не використовувати, aggregation framework, можна використовувати MongoData репозиторій. Все дуже просто, ми можемо в конфігурації ви просто можете я не пам'ятаю. Та це, здається, візьмемо ось тут. Ви можете, якщо ви хочете використовувати репозиторій, MongoData репозиторій, не використовувати aggregation framework, можете тут включити enable Mongo repositories. Та тут прописати шлях до репозиторію, якщо не помиляюсь, MongoDB, окей, я вже не пам'ятаю структуру, але коротше, тут пропишете до репозиторія вашого шлях і в, от, наприклад, клас user-репозиторій просто от екстенднути даний інтерфейс. Можете подивитися, тут будуть, в принципі, методи, з якими можна буде працювати. Insert, find all, save all. Окей. В принципі, це все, що я хотів сказати на рахунок цієї презентації. Якщо у вас є якісь питання, можете задавати, я буду радий відповісти на них. Привіт. Так, дякую, гарна презентація. Дивись, в мене питання по цілісності даних і по скімалес, так? Тобто, з однієї сторони, це дуже круто, а з іншої сторони, от, припустимо, ти там один раз додав записи з 8 полями, другий раз 11 полів. Як працює агрегейшний фреймворк, як працює репозиторій? Тобто, чи він файлиться, чи він буде повертати і вважати, що тих полів нема, це якісь не ті дані, які він шукає. Як воно працює? Ну, якщо у вас будуть збережені, ну, це в залежності на що ви хочете мапити. Тобто, якщо ви зробите... Якраз то поле, яке ми видали, так? Так. Що буде, і ми по ньому шукаємо десь. І в базі там є 4 записи, то поле є, там 200 записів поля немає. Що в цьому випадку відбудеться? Ну, якщо ви, наприклад, ви хочете, наприклад, знайти документи, в яких, наприклад, є юзер, там містить ім'я і плюс там містить, в когось є там декілька філдів, а в когось немає, та? І якщо ви будете мапити їх на вашу модельку, та, то вони будуть null. Тобто, якщо, ну, наприклад, якщо у вас моделька буде складатися з тих полів, а в тих полів немає в Mongo, вони будуть нулями, null. А якщо якщо моделька не містить цих полів, на які ви хочете мапити, то вони просто не замапиться. І у вас буде просто моделька та без тих полів. Ну, тобто, наприклад, у вас моделька містить last name, last name і age, наприклад, да? А у вас в MongoDB юзер там просто має багато філдів, там 100 чимось інакших, то він замапить тільки ці дані, ну, типу, тільки ці три філда, типу, ці три name, last name і там age, і все. А якщо у вас, наприклад, моделька має куча полів, та, які ви хочете мапити, а в MongoDB їх немає, наприклад, там тільки хтось має, хтось не має, та, ті філді, то вони будуть в модельці, вони будуть так як null, тобто вони треба буде перевіряти на null в подальшому. Угу. Тобто воно файлитися не буде, воно буде працювати і вважати, що мапити то, що є, на то, що є. Так, угу. Це зручно. Так що, ну, можете використовувати. До речі, ви можете ось тут використовувати в агрегейшні фреймворки, можете ось тут, типа, очікувати, щоб вам повернуло, наприклад, щоб оцей, наприклад, оце поле exist, витягнути всіх юзерів, яких age exist, там, true. Так, він, походу, мав витягнути, так. Угу. Якщо ви хочете, ну, наприклад, там перевірку робити якусь, щоб вам, ну, щоб у вас там моделька не мала null, там, да, а ви хочете зразу, от, щоб агрегейшний фреймворк вернув тільки ті дані, наприклад, які, яких є field age, да? Він вам навіть не буде звертатися до даних, які, в яких немає цього філда, верне вам то. Ну, тобто маніпуляцій може бути куча, типу, як ви собі забажаєте. А на рахунок цілісності даних, ну, це, напевно, що теж таке хороше питання. Наприклад, в MongoDB можна використовувати ще, ну, я говорив про те, що в MongoDB немає джойнів, та в них замість джойнів є ембіди документи. Але в MongoDB в документації є така штука, як dbref. Тобто ми можемо, наприклад, на коменти, давайте знайдемо, от наш комент, а ні, юзер нам треба, от така штука є. Тут можна використати, наприклад, така штука, як dbref. Тобто, походу, це мав би бути інший, ну, я не пробував, до речі, але це, походу, мав би бути інший документ, ну, це походу, мав би бути так, як join. Тобто, оцей документ мав би мати просто ссылки на коменти. Але Mongo навіть говорить, рекомендує про те, що не варто використовувати dbref, тому що є дві причини, які я прочитав. Це перша причина, це те, що при кожному запиті юзера він буде робити ще додатковий кол на колекцію коментів, буде звертатись до баз даних, і це трошки тяжка операція. Може впливати на перформанс. А друге, це те, що dbref не відповідає за цілісність даних. Тобто, якщо ви, наприклад, видалите юзера, то коменти не видаляться. Вони будуть засмічувати вам без даних. Тому, Тобто, у випадку dbref воно створить окремий документ, окрему колекцію навіть, так? Воно мало би так створити. Я, чесно кажучи, не пробував, але я читав про те, що так можна мапити, можна використовувати dbref, замість джойнів, так як в нас в реляційних баз даних. Угу. Але не рекомендують. Або дуже так розумно використовувати. Дякую. Ще на рахунок цього, що вони яку альтернативу дають, щоб не використовувати dbref, можна використовувати, щоб в нас embedded документ коментів складав тільки ID-шки. Наприклад, якщо ми хочемо, щоб в нас була окрема колекція коментів в базі даних, а юзер тільки міг звертатися до коментів, коли йому потрібно було, то MongoDB рекомендує зберігати тільки ID-шки коментів в юзері. І при необхідності, коли потрібно дістати коменти, то вже викликати колекцію коменти по ID-шці юзера. У мене по цьому є питання. А можна буде зробити це в одній aggregation query, чи це треба буде просто робити одну query до юзерів, потім окрему query до коментів, і потім вже в Java їх там join? Так, це треба буде робити окремо. Ага. Тому що ми в operation вказуємо, до якої колекції нам звертатися, і відповідно нам треба буде створити два рази. Але це, це не при необхідності, це тільки тоді, коли вам потрібно це робити. Або при dbref воно буде завжди вам колоти, і це буде трошки впливати на перформанс. Угу. Дякую, може ще в когось питання є. У мене ще тоді питання, якщо ніхто не питає, які, може, реально практичні, на практиці приклади проєктів, де дуже класно MongoDB зайшла. Дуже класно. Я читав, що вона використовується, MongoDB великих проєктів, MongoDB використовується таких, як eBay, SourceForge, може хтось чув про цей, Foursquare, це такі американські компанії, на eBay, напевно, всі чули. MongoDB зараз використовується на eBay. А що саме вони там роблять з MongoDB, які документи, що вони там зберігають? детальніше. Не знаю, це, напевно, би до них запитати. Я не можу сказати, це таємниця. І ніхто таки розказувати не буде. Та ні, тут насправді питання в іншому. Типу, от які є кейси, в яких от прям круто використовувати MongoDB, бо там буде мало ефорту і дуже багато імпруву. Я так зрозумів це питання, правильно? Ну, типу, да. Я думаю, може там на SoftServe якісь прикольні проекти там з MongoDB переклади. Ну, на жаль, я не знаю проєктів на SoftServe, але, ну, наприклад, недавно я стикнувся, я писав, наприклад, магазин на MongoDB, ну, і клієнт дуже часто, ну, клієнт, просто друг, дуже часто він міняв хочу того, не хочу того, типа, ну, і це дуже легко все робиться, там не треба нічого, ну, якось міняти структуру бази даних, щось там, ну, щось міняти в базі даних. Це, ну, дуже складно, якщо ми використовуємо реляційні бази даних. Якщо тут, це дуже просто в коді поміняв, щось додав, щось додав, щось відняв і все, і тобі не треба щось спортити базу даних, щоб воно там у тебе все правильно працювало. Ну, це у мене такий особистий досвід. А, ну, в комерційних я, на жаль, не працював в базі даних з MongoDB в комерційних проєктах. Ну, окей, добре, дякую. Дякую тобі.